Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 111-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссеры периодически выводят номера телефонов и адрес нашего скайпа +3 8067 63 46 130. Можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу, либо по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Не забывайте ставить лайки под нашими программами. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются с временно оккупированным полуостровом Крым. Ну а этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Президент Германии Франк-Вальтер Штайнмайер встал на защиту канцлера Олафа Шольца после недавней критики со стороны президента Украины Владимира Зеленского, который потребовал четкой позиции от канцлера по войне в Украине. Зеленский сказал следующее, цитирую, он, имея в виду Шольца, и его правительство должны принять решение. Не должно быть никаких попыток сохранить равновесие в отношениях между Украиной и Россией. Конец цитаты. Штайнмайер же заверил, что Германия твердо стоит на стороне Украины, народа, испытавшего вторжение со стороны России. Штайнмайер посоветовал дождаться предстоящего визита Олафа Шольца в Киев. А я напомню, что совсем недавно итальянское издание «Ля Стампа» сообщило, что премьер-министр Италии Марио Драги, канцлер Германии Олаф Шольц и президент Франции Эммануэль Макрон посетят Украину 16 июня. Правда, французские СМИ сообщали о том, что французский лидер Эммануэль Макрон планирует приехать в Киев 15 июня. Издание отметило, что лидеры приедут вместе, чтобы подтвердить поддержку трех крупнейших европейских стран президенту Украины. Визит должен состояться, напомню, накануне решения Европейской комиссии о предоставлении Украине статуса кандидата Европейского Союза. С нами сейчас на прямой связи Андрій Шкіль, народний депутат України 4, 5, 6 скликань, президент Фонду Україно-європейських ініціатив. Пане Андрію, вітаємо вас. Ассаляму алейкум, слава Україні. Героям слава, витаю всем глазами. Пане Андрей, ну что ж, многие западные СМИ варьируют дату визита Эммануэля Макрона, Олафа Шольца, Драги в Украину. Что известно по Макрону? Что пишут французские СМИ по этому поводу? Действительно ли он планирует визит в Киев? Ну, французькі ЗМІ не заперечують візит. Ну, ви розумієте, що Україна – це воююча держава, Франція це визнавала. До речі, так, до критиків Макрона хочу надати, що це перший президент Західної Європи, та взагалі перший президент, який назвав війну ще в 17-му році, в кінці 17-го року, війною російсько-українською. Але, властиво, ця війна, тобто гаряча фаза війни, яка розпочалася 24 лютого, вона спонукає, ну, скажімо так, до канцелярії, що німецької, що французької, ну і італійської, напевно, все ж таки, до того, щоб якусь тримати дискрецію. Тобто візит буде, тобто це практично однозначно, що візит буде. Якого числа, це, ну, скажімо так, не уточняється. Так, Ля Стампа повідомила, що це відбудеться в четвер. Більд повідомив, що це також буде приблизно в той самий час, в кінці тижня. Вони називали таку ще менш конкретну дату. Але те, що візит відбудеться, я не сумніваюся. І французька преса мене в цьому якби підтримує чи підтверджує. Бо ще раніше, коли на запитання, до речі, це було між турами, першим і другим туром президентської кампанії у Франції, коли задавали питання Макрону, ну, коли він запланує візит до України, коли він планує, коли він приїде, і чому він не їде, а всі вже лідери європейські побували в Києві, наприклад. Ось, то він відповів, що я, ну, не хочу бути просто туристом, не хочу просто поїхати на підтримку, а привезти щось конкретне в Україні. Не уточнювалося, що саме конкретне, але я думаю, що якщо візит відбудеться
повідомлений Ля-Стампою період часу, то Макрон, Шольц і Драгі привезуть в Київ запевнення про те, що Украина отримає кандидатское посвящение. А вот в обмен на что? Потому что здесь в Украине ряд экспертов говорят о том, что ну вот именно с этим аргументом, именно с этим предложением едут лидеры 3 стран в обмен на возможные какие-то уступки и даже территориальные уступки Украины, там сохранение лица Путина, не унижение Путина и так далее, что в принципе мы слышали из уст ряда европейских политиков. И, кстати, в этом вопросе критиковали Еммануэля Макрона, хоть и интерпретировали неверно в определенных так, вопросах. властиво, добре, що вже пролунали і Міністерство закордонних справ України і Франції роз'яснення, що це була не теж навіть невірна інтерпретація, це просто проблеми з розумінням мови, не з перекладом, бо є, завжди розуміємо, нюанси. Є переклад, то, що робить Google Translator, і те, що перекладає перекладач, який розуміє, про що сказав сам автор промовець. І, на превеликий жаль, Reuters, яка розповсюдила цю інформацію, ну, технічно підійшла до перекладу того, що сказав Макрон. Що малося на увазі? І він це пояснював постійно. Він роз'яснював, чому він 100 годин провів телефонних і нетелефонних розмов з Путіним. Тому що є традиція, я вже казав, толерантська традиція, говорити з ворогом доти, доки він ще не перебуває в полоні. Тільки коли він буде в полоні, або вже він не буде ворогом, тобто при владі, він зникне як явище зовнішньої політики ворожої держави, наприклад, так, або просто держави, з якою Франція веде перемовини на предмет збереження ситуації, то миру, не про торгівельних перемовин, то говориться про те, що він до останнього буде вести. Розмова про те, щоб зберегти лице, дати шанс Росії викрутитися. Це ж кажу, це інтерпретація слова було, а фраза звучала приблизно таким чином, що Росії нехтувати в перемовинах з Росією не доведеться. Тобто Росією нехтувати в перемовинах не доведеться. Бо зрозуміло, що навіть акт капітуляції доведеться підписувати з Росією. Не зможе з третьою стороною це зробити, в випадку чого. Тому це питання, яке тут не вартує піднімати на предмет того, що вони з цим 3 лідери їдуть. Ні. Я впевнений, що вони їдуть із кандидатським посвідченням, із роз'ясненням того, що вже було сказано свого часу і критикувалося українською стороною заява держсекретаря Міністерства закордонних справ Франції, який сказав, що так, шлях України до НАТО буде 10-15 до ЄС 10-15 років. Але ніхто не хоче коментувати, чому він це сказав. Не міг сидіти собі, нічого не відповідаючи на питання, просто розмірковує цілий чиновник такого важливого для Франції міністерства. А він відповідав на питання, чи підтримує Франція надання Україні статусу кандидата. Він сказав, так, Франція підтримує, але... І далі він сказав фразу, що шлях до Європейського Союзу у України 10-15 років. Він спирається на неприскорений темп, той темп, який проходила, наприклад, Польща, яка зробила заявку, отримала кандидатський статус і через 10 років стала членом Європейського Союзу. І приблизно такі терміни неприскорені вважає і абсолютно здійсненними Франція. І троє лідерів Європейського Союзу, які прибудуть в Україну, якщо прибудуть, знову таки, бо поки що так на 98% можна сказати, що прибуде Макрон. Це, тому що він сьогодні виступав перед військовими, які відлітали на Румунію. Він говорив про захист східних кордонів НАТО, говорив про те, що Франція входить поступово у економіку війни, тому що війна прийшла в Європу з вини Москви і в незаконно окупована територія європейської країни, і Франція буде долучатися до миру, до умиротворення агресора, але тим не менше французи будуть страждати, тому що вони будуть мати проблеми з енергоносіями, з інфляцією, але ми не можемо, наголосив він, залишити в біді нашого європейського партнера. Тобто це було наголошено на нашого європейського партнера, свідчить про те, що Макрон розраховує свій візит до Києва приурочити властиво до отримання чи повідомлення вже на широкий загал інформації про те, що Україна стає кандидатом до Європейського Союзу. І тому він буде з позитивними новинами їхати, бо поза як вибори, навіть якщо візит буде і швидше за всього, візит буде перед другим туром парламентських виборів, не впливає це на
практично не впливає на виборчі кампанії. Єдине ж кажу, що це, що Макрон власне на цьому наголосив, що страждання в ім'я свободи є святим обов'язком кожного громадянина демократичної країни, тому що Україна втрачає життя, а ми втрачаємо тільки гроші. Тому це єдиний такий невеликий нюанс, який робить акцент. Тобто Україна робить акцент на місцеві вибори, бо крайні ліві і крайні праві, вони, звісно, річ будуть постійно і на парламентських виборах, і пізніше навіть на місцевих, хоч вони будуть достатньо пізно, але постійно експлуатувати і спекулювати на тому, що захист України тягне за собою для Франції втрати в бюджет, занехтуються соціальна політика, бідні стають біднішими, багатші за це не хочуть платити. Тобто це звичайний набір фраз і символів, які використовує і опозиція загалом, а тим не менше крайня опозиція, це крайні ліві, крайні праві. И справді... Ну а с другой стороны, вот разве Запад сегодня, европейские страны не заинтересованы в быстром завершении этой войны России против Украины, а для этого Украине всего лишь нужно требуемое ею оружие, которое сегодня, как сказала заместитель главы Министерства обороны Украины Анна Малер, со стороны Запада предоставлено всего лишь на 10% оружия по своим заявкам Украине? Ну, дивіться, тут тяжко не погодитись з пані Маляр, і тяжко не зрозуміти також, дуже тяжко не зрозуміти Європейський Союз. Ну, дивіться, ніхто не готувався до війни. Франція не готувалася до війни з Росією за будь-яких обставин. Чи готувалося НАТО, треба запитати у керівництва, але думаю, що тут так відповідь буде приблизно така сама. Ніхто не розраховував, що Росія наважиться на повномасштабну фронтальну війну на території Європи. І тому про контрзасоби, наприклад, самохідні артилерійські установки, гаубиці далекобійні, не мали війська НАТО в такій кількості, щоб мати стратегічний запас. Бо чим може поділитися Франція, Німеччина, Бельгія, Іспанія стратегічним запасом? Тобто на озброєнні стоїть, ну, умовно, 100 одиниць, а в запасі стільки ж саме 100 одиниць. І звісно, що армії можуть спокійно, без жодної втрати для обороноздатності власної країни передати 100 одиниць чогось в Україні і то пізніше вже зробити державне замовлення і відновити втрати через виробництво цих продуктів. Немає в наявності просто даної кількості, необхідної кількості для України. Бо з одного боку Україна не робила заявок і не було взагалі розмови ще 3 місяці тому про те, що Україна в стані буде так швидко перейти з калібру старого радянського на новий натівський калібр, 152 на 155. Це не розраховувала і сама Україна. Тому зараз відбувається накопичення, тобто те, що називається масування одиниць зброї, для того, щоб пізніше передати. Бо можна передавати по одній, але це буде стратегічно і логістично невигідно. Плюс це буде просто непотрібні рухи, які будуть тільки збуджувати потуги Росії, намагатися збомбардувати західні точки України. Тому готується масування, і Україна, звісно, всі, і в першу чергу, треба розуміти, європейські держави зацікавлені в тому, щоб війна припинилася швидко і поразкою Росії. Що буде перемогою для України, має вирішувати сама Україна. Але в агресор, тут не питання навіть Росія, агресор має отримати поразку. Чому агресор має отримати поразку? Бо це має стати уроком і для Китаю, як потенційного агресора, і для Північної Кореї, як потенційного агресора, і для Ірану, як потенційного агресора у своїх регіонах. Та й для багатьох інших країн, які десь так, опозиція котрих намагається часами інколи проексплуатувати думку, що силою зброї можна вирішити всі політичні і навколишні питання. Це сигнал Індії, Пакистану, які дуже часто намагаються силою зброї вирішити, хто де там має більше шансів на заволодіти тої чи іншої території. Тому це повчальний аспект. І, властиво, в цьому плані демократії є дуже ефективні, їм дуже це необхідно продемонструвати власну ефективність.
Не вдається так. І критика України є абсолютно заслужена. І на подальшому, звичайно, уроки Європою в першу чергу будуть вивчені. Тому зараз головним надавачем зброї є Сполучені Штати, які передбачали, ну поза як і інші виклики, інші, скажімо, відповідальність на Сполучених Штатах лежить. Тому є стратегічні запаси, які можуть Сполучені Штати поділитися. Але знов-таки він є доволі обмеженим. Треба ставити нові виробництва, і зараз те, що вже відомо в Польщі, будівництво підприємства, ми всі чудово розуміємо, для кого будується це підприємство, які приблизно, ми всі також здогадуємося, що буде там вироблятися, і що буде, які агрегати там будуть відновлюватися. Але в подальшому таке саме підприємство має бути в Україні. Ну, про що говорити, що Україна не мала, і в 2014 році не мала, і впродовж 8 років не збудувала завод з виготовлення набоїв. Ну, ми можемо це зрозуміти. З виготовлення набоїв, тобто Росія набої, і арт-набої, і гвинтівочні набої, автоматні набої виготовляє, Україна ні. Бо навіть якщо би що, це з таким сусідом це просто достатньо серйозна стратегічна помилка у плануванні інвестицій державних коштів. Тобто не було проінвестовано в виробництво елементарне. Це не стугни, це не нептуни, це просто звичайні набої, арт-набої для гармат. Це невелике виробництво, яке могло бути розміщене в спеціально обладнаних приміщеннях в горах, десь там в районі Карпат, куди тяжко доходить російська рука, туди тяжко дотягується. Але це не зроблено. Тому і Захід мав право на помилку. На превеликий жаль, це стратегічна помилка європейської оборони, тобто натівської європейської оборони, про те, що не було створено загальнонатівського стратегічного запасу усіх озброєнь. И, пан Андрей, еще несколько вопросов по поводу украинских беженцев на территории Европейского Союза и непосредственно на территории Франции. Как много украинцев сегодня? Ну, за даними французькими, 70 тисяч біженців влаштовано. Тобто вони не дуже діляться, скільки прибуло, тому що насправді це складно зробити. Бо якщо людина прибула у Францію, а ніде не зареєструвалася, або не подала, я думаю, це десь порядка 140 тисяч вже на території Франції. Бо коли навіть відбувається об'єднання родин, це по-інакшому рахується. Тут, умовно кажучи, працював чоловік, до неї приїхала жінка з дітьми, це вже трактується як об'єднання родини, і там треба додавати. Я думаю, це коло 140 тисяч осіб. І ця цифра буде збільшуватися, тому що не тільки тому, що будуть їздити нові, наприклад, з Польщі, ми не говоримо навіть з України, які все-таки виберуть Францію, а ще й процес реєстрації. Тому що є різні тимчасові посвідчення в різних префектурах видаються, тому це непросто. Тут Франції рахувати взагалі складно. І відсоток на парламентських виборах рахувати складно, і в адміністративних цих всіх муніципалітетах дуже непросто порахувати. Тобто муніципалітет знає, але загально французької картини це має бути якась окрема служба. Франція просто говорить цифру. 70 тисяч ми вже прийняли, аквір, тобто ми їх забезпечили. Тобто все дали їм. Житло і відповідні кошти. А вот такой вопрос еще, пан Андрей, потому что вы помните, когда в 2015 году была война на Ближнем Востоке, непосредственно на Сирии, на территории Сирии, мы видели огромный поток мигрантов на территории Европейского Союза, хоть и Ангела Меркель, тогда канцлер Германии, говорила о необходимости политики открытых дверей, да, и принимали беженцев в Сирии, все же среди населения Европейского Союза и европейцев была буря эмоций и негодований в связи с мигрантами из Ближнего Востока. Вот подобные настроения сейчас есть или нет по беженцам из Украины? Ні, тут немає подібних настроїв і не може бути. По-перше, Франція дала квоту, там 200 тисяч, британці дали спочатку 100, потім 200 тисяч. Тобто квоти, як і тоді, так і зараз були, просто середній статистичний мешканець Франції про Сирію теоретично, звичайно, він знав більше. Відоміша країна, там і
обмін культурний був більший, якби Магриб, взагалі Північна Африка, вона якби така частина впливу і інфлюенції обміну з Францією. Але про війну в Сирії знали достатньо мало. Знали, що щось там не в порядку з Асадом, а хто проти нього, тяжко було середньостатистичному, не ознайомленому лише французові в цьому розібратися. І цьому не дуже допомагало телебачення. Відверто там, в зв'язку з тим, що журналістика має бути чесним, то завжди дві сторони демонструвалися, і це було складно зрозуміти. В Україні все просто. Є агресор прямий, це чужа країна, яка вдерлася на територію незалежної вільної країни з тим, щоби забрати частину території. Не з тим, щоб просто там якась війна, спір за не знаю, воду, за нафту, за щось. Це чітко за війна території. І французи це однозначно зрозуміли це. Хтось намагається зіграти в цю гру кремлівську, що давайте зупиніться, вистачить жертв, нам цього не треба, і Європа тоді буде здихне з полегшенням, але ніхто не скаже про те, що що українські біженці чимсь спекулюють, чи приїхали сюди як трудові. Тому що, по-першому, видно, що все ж таки з Сирії приїжджали в основному молоді чоловіки, то з України приїздять мами з дітьми. Це при тому навіть не треба, зазираєш просто в українську частину українців у Франції, ти дивишся просто, хто що шукає. Мама з дітьми шукає, то мама з донькою шукає квартиру, мама з донькою шукає роботи, там чи з дітьми, школу, як влаштувати. Тобто тут і Україна чітко декларувала, що територію, хто може покинути територію України, і хто з точки зору України є біженцем, хто не є. І так само це абсолютно зрозуміло сприйняла Франція. Тут немає закидів. Навіть більше того, спочатку лунало, що французи краще українців приймають, ніж сирійців. По-першому, ситуація зовсім інакша по війні, зі зрозумілою війною. А по-другому, приїжджає одразу діти в середині, практично тоді поїхали весна, середина навчального року. То ясно, що це картинно виглядає, як діти приходять в школу, яких інші діти зустрічають. У Франції традиційно працює завжди при кожній школі клас спеціального вивчення, тобто адаптації дитини до французької мови, тобто вона, окрім інших предметів, там посилено, поглиблено вивчається французька мова, з тим, щоб на кінець року вже дитина чітко вже розуміла, принаймні, чому вчать в цій школі, що ці інші предмети. Тому ця картинка була позитивніша, і дехто спочатку це так сприйняв, але коли вже пішла зворотня реакція, люди розібралися, на які скрили політологи і активісти, сказали, то тут інша історія. Так, культурна подібність є великою, але не це є причиною такого радушного прийому, а тому, що є розуміння. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагловно, що знайшли время і підключились в ефір. Слава Україні! Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 4-го, 5-го, 6-го скликань, президент Фонду Україна європейських ініціатив був з нами на прямому зв'язку. А пока мы ждем соединения председателя Меджлиса крымстарского народа Рифата Чубайарова, с которым мы традиционно связываемся ежедневно и обсуждаем последние новости, хотелось бы отметить, что Соединенные Штаты совместно с европейскими союзниками работают над вывозом зерна из Украины железнодорожным путем, в частности, путем строительства зернохранилищ на украинской границе. Об этом сегодня заявил президент США Джозеф Байден. Цитирую. Мы тесно работаем с нашими европейскими партнерами, чтобы вывести 20 миллионов тонн застрявших в Украине на рынок для уменьшения глобальных цен на продовольствие. Поэтому мы работаем над планом, чтобы вывести его через другие страны по железной дороге. Но Украина имеет такую же систему железнодорожных дорог, как и Россия, где ширина колеи отлична от колеи в Европе. Поэтому мы будем строить временные элеваторы на границе Украины, в частности, Польши, чтобы переправлять зерно из украинских вагонов в зернохранилище на европейские вагоны и дальше в океан. Конец цитаты президента США Джозефа Байдена. Как известно, правительство ЕС рассмотрит возможность предоставления Украине временных хранилищ для зерновых, чтобы помочь в сохранении урожая и обеспечению будущих поставок на мировые рынки. Также Турецкая республика сейчас
пытается проводить и стать, можно сказать, даже посредником между Россией и Украиной в вопросе разблокирования украинских портов для экспорта украинского зерна. Об этом и не только поговорим с председателем Меджлиса Крымтатарского народа Рифатом Чубаровым. Рифат ага, салям алейкум, хайрлах шамлар. Доброго вечера. Да, мы видим, как Соединенные Штаты Америки, Европейский Союз, Турецкая Республика пытаются решить вопрос с продовольственной безопасностью и непосредственно экспортом украинского зерна. Вот США уже с европейскими союзниками предлагают железнодорожные пути, уже планируют создавать на границу с Украиной зернохранилища. Что вы думаете по этому поводу? Спасет ли это нынешнее положение? Ну, зрозуміло, що кардинальним рішенням було би примушення Росії, я вже це тисячний раз говорю, повернення до міжнародного права, виведення російських військ з території України і забезпечення судноплавства згідно вимог міжнародного морського права. І мені би, як громадянину, хотілося б, щоб весь світ саме займався з тим, як примусити Росію, щоб поставити крапку в цій війні. Але поки що провідні країни більш налаштовані на те, щоб шукати розв'язання конкретних, болючих, але все-таки локальних проблем. Що стосується зерна, це дійсно, як ви сказали, питання і продовольчої безпеки, але не забуваємо, що це в цьому розв'язанні цього питання дуже зацікавлена і наша українська держава, тобто ми з вами, оскільки скоро піде вже врожай новий цього року. Зрозуміло, що обсяги зерна будуть майже 2 рази менше, ніж щорічно, десь там близько 40 мільйонів тонн, можливо, трошки менше, але це все одно великий обсяг, це треба десь зберігати. Зберігати можна лише в спеціально підготовлених таких місцях, тобто це елеватори, а там старе зерно, тобто дуже багато запасів з минулих врожаїв. І тому це має бути продано. Якщо не було б війни, то зрозуміло, що це, знаєте, є таке постійне зерно, це є постійний ринок, він продається протягом року, звільняються місця, і тоді вже йдуть потоки нового врожаю. Отже, те, що пропонується Сполученими Штатами, Туреччина намагається все-таки знайти вихід щодо вивезення українського зерна на продаж через морські порти. Всі ці шляхи, вони прийнятні настільки, наскільки вони будуть схвалені українською стороною. А как вы думаете, вот не решение этого вопроса в ближайшей перспективе, чем чревато, как в политическом, так и в экономическом плане, не только для Украины, но и для региона? На це краще би сказали, можливо, експерти з питань продовольчої безпеки, але я собі уявляю, маю відношення до аграрного сектору тим, що я виріс і жив в селі, і дійсно, коли збирають новий врожай, треба його десь складувати, зберігати, і ми зерно кожного року вивозили спеціальні елеватори. Вони ж не в кожному є селі, вони є 1-2 на район, як правило, при цих залізнодорожних станціях і таке інше. Тобто нам потрібні площі, де зберігати нове зерно. Це перше. І тому ми ж не можемо викинути старе зерно, ми зобов'язані його продати. Це гроші, це поповнення бюджету. Що стосується з точки зору продовольчої безпеки, я думаю, що якщо не вивозити на продаж українське зерно, я думаю, якийсь дисбаланс буде. Але наскільки він буде такий, що крайне загрозливий, щоб одразу кидатися, виконувати всі запобіганки Росії, я цього не можу сказати. Мене сьогодні здивувало. Але це трошки були такі джерела,
які ще 1000 разів треба перепровірити. Я десь прочитав, що нібито американці не виключають, що можна буде зняти санкції на продаж калійних добрив з Росії. Я не знаю, чи це відповідає справжньому підходу американців, але росіяни цього дуже хочуть. Ну вот если мы говорим сегодня о международной поддержке и о том, что хочет сегодня, каким видит мир на Запад, вот западные средства массовой информации совсем недавно заявили, что среди стран НАТО существует как минимум несколько позиций относительно того, как действовать дальше. И значит, они классифицируют на 4 пункта ряд стран, которые я зачитаю для вас. Италия, Венгрия выступают за скорейшее прекращение огня, невзирая на условия. Польша, страны Балтии требуют добиться однозначного поражения России. Франция и Германия выступают за переговоры с Путиным при сохранении санкций, а Соединенные Штаты Америки стремятся ослабить Россию, но не добиваются смены режима, сообщает Reuters. Правда, здесь не говорят ничего по поводу Великобритании и Турции. И все же, что вы думаете по этому поводу? Ну, для нас є найбільш прийнятна позиція Польщі і країн Балтії, тобто, щоб довести ситуацію до того, щоб покарати Росію і на цьому припинити війну. Абсолютно не підходи Угорщини, Італії. Я думаю, що там ще знайдуться якісь країни, які їх підтримують, оскільки це є капітуляція перед агресором. Це визнання того, що в цьому світові монополія чи панує право сили, але не сила права. Тобто тоді треба нам відмовлятися від всіх правових конструкцій, які вибудовувалися після Другої світової війни. ООН, ОБСЄ, Рада Європи, від всіх міжнародних організацій, які намагаються, щоб світоустрій був настільки мирним, наскільки людство це може поки що забезпечити. І, чесно кажучи, після Другої світової війни людство виявилося спроможним уникнути нових катастроф такого вселенського масштабу. Так, були багато локальних війн, і дійсно і тисячі, і сотні тисяч людей вбивали, але не було, і не дай Боже, щоб не було таких вселенських масштабів, бо всі знають, що Третя світова війна, вона просто вже нікого не залишить на цьому світові. А що стосується, ще є ж дві країни, Франція і Німеччина, і наскільки розуміємося, лідери цих країн, президент Макрон і канцлер Шольц, вони скоро будуть в Києві. Да. Мені здається, ці країни мають бути такими, якщо хочете, я так скажу, об'єктами нашої дуже посиленої роботи. Ми тут дуже сподіваємося на президента України, на Верховну Раду України, бо дуже важлива і робота з парламентарями цих країн. Ну, действительно, на 16 июня запланирована встреча Зеленского с Олафом Шольцем, Эммануэлем Макроном, а также премьер-министром Италии Марио Драги. Однако об этом пишут все же средства массовой информации этих стран. Пока конкретного ответа на вопросы журналистов по поводу своего визита ни Макрон, ни Шольц, ни Драги не дали. Но, тем не менее, вот мы сейчас разговаривали с Андреем Шкелем, вам хорошо известным экс-народным депутатом Украины, который сказал, что все-таки Макрон на 99% в Украину, в Киев приедет 15-16 числа. И, естественно, в этом даже вопросе разделились мнения в Украине среди политических аналитиков. Ряд аналитиков смотрят на это как на очередной визит, в ходе которого там они расскажут о поддержке территориальной целостности Украины, а другие говорят о том, что лидеры этих стран попытаются снова подтолкнуть Украину и президента Украины к гипотетическому условному Минск-3. Вот вы такие опасения питаете?
Ну, ви знаєте, я теж іноді говорю про те, що на Заході є політики, які все ще не відкинули надії на те, що їм вдасться змусити керівництво України, в цілому Україну, погодитися на будь-які умови Росії, ті вимоги Росії, аби скоріше завершити цю війну. І якщо ще 2 місяці тому ми могли говорити про те, що є така гіпотетична загроза, що такі підходи, з такими підходами будуть примушувати Україну, то я сьогодні більш тут оптиміст. І я просто собі не уявляю, хто в Україні може сказати так, от такого роду підходом, після того, що трапилося по десятках наших міст, і не тільки тут навколо Києва, хоча Ірпень, Буча, Бородянка, Гостомель, це щось неймовірно, катастрофічно. Але ж я особисто не бачив Харкова, я тільки уявляю, що там відбулося окремі квартали Дніпра, або те, що сталося в Маріуполі, і там зараз нібито не прибирають, а так оці обвали зачищають домів, а там є люди із цими тілами і все таке інше. Я дуже сподіваюся на те, що ці лідери побачить хоча б навколо Києва наслідки тих боїв, які відбулися в березні, на початку квітня цього року, і тоді, можливо, в них просто будуть ще інші мотивації для того, щоб вони вийшли абсолютно на один з Україною шлях, на один напрямок. Ну и все же, каковы ваши ожидания? Вот это условное Минск-3, они могут, приехав сюда, каким-то образом продекларировать или попытаться Украину подтолкнуть к этому? Я не бачу жодного політика в Україні, який би гіпотетично міг би погодитися на Мінськ-3. Якщо такий політик є, хай підніме руку, я скажу, що він хворий. Но и при этом мы знаем, что вот почему некоторые аналитики об этом говорят, потому что накануне, точнее после их визита, за день до их визита, 17, если не ошибаюсь, июня, да, это после их визита, запланировано заседание Европейской комиссии, на котором будет рассматриваться вопрос предоставления Украине статуса кандидата Европейского Союза, и накануне, собственно, приезжают лидеры этих 3 стран. То есть, когда мы говорим о цене вопроса, как раз вот многие эксперты, они указывают на возможное решение Европейской комиссии, возможное предложение лидеров этих 3 стран. Вот, что вы думаете по этому поводу? Будут ли они, возможно, здесь торговаться? Я знайомий з такими прогнозами, що, мовляв, буде обмін такий баш на баш. Ми вам кандидатство на вступ до ЄС, а ви на деякий компроміс для того, щоб зупинити війну. Але дивіться, коли говорять, що треба зупинити війну, і ми говоримо, що це треба робити, ми ж підтримуємо, ми кажемо, ми є прихильниками негайного припинення будь-яких військових дій. І те, що ми пов'язуємо з припиненням війни, це є елементарне те, що є правом кожної держави. Ми говоримо за умови дотримання суверенітету української держави над власною територією, частина якої окупована Російською Федерацією. І тому нам треба, якщо є у когось бажання західних політиків виставляти нібито так на торг, от ми вам, мовляв, членство чи наближення до членства, а ви все-таки подивіться ці умови, які ставить Росія. Я думаю, що нам треба бити по їх руках на дальніх таких ще підступах
оскільки питання суверенітету не може стояти нижче, ніж право чи бажання по інших напрямках. Тобто поступитися територіями, щоб стати членом Європейського Союзу, це абсурд. Тоді можна говорити про те, що принцип здачі територій – це є один із принципів, один із цінностей Європейського Союзу. Так не може бути. Тобто та сім'я, а Європейський Союз – це є сім'я вільних народів європейських, які також всі оголошують і базуються на однакових цінностях, і в тому числі цінності територіальної цілісності своїх держав. Як вони можуть вимагати від нас поступитися частиною території? Я думаю, і Макрон, і Шольц, і інші це дуже добре розуміються. Такого, вибачте мене за слово, базару не буде. Звичайно, Украина, она четко стоит на своих позициях и говорит о том, что Украина восстановит полностью свою территориальную целостность. Однако мы понимаем, что это напрямую зависит от предоставления нашими западными партнерами нам необходимого вооружения для контрнаступательной операции на новооккупированные территории, деоккупации этих территорий, тех даже, которые были оккупированы в 2014 году. Однако сегодня заместитель главы Министерства обороны Украины Анна Малер сказала, что Запад отправил Украине лишь 10% необходимого ей вооружения по ее заявкам. Как быть с этим? Я думаю, що ця тема і буде однією з тем, які будуть обговорюватися президентом України з президентом Франції і канцлером Німеччини, коли вони будуть в Києві. Я думаю, що ця тема буде головною на черговій зустрічі міністрів оборони, більше ніж 40 європейських і не тільки західних країн. Думаю, що ця ситуація буде виправлятися, бо такі неритмічні поставки, вони, я тут знову ж вас закликаю запрошувати до таких питань військових експертів. Я не думаю, що тут тільки виходячи з небажання когось або там з побоювання Росії, я думаю, що тут були технічні і технологічні причини. Не у всіх ця зброя лежить десь на складах, десь щось в виробництві. Деякі країни вирішують питання авторських цих, не авторських, я не знаю, і своїх ексклюзивних прав. Деякі дійсно посилаються на власне законодавство, і, можливо, їм треба змінити своє законодавство. Скажімо, як Швейцарія. Вона ж не дала дозвіли на продаж, я зараз не зовсім пам'ятаю, якій країні, але танків, оскільки там використовувалися її технології, а в діючому законодавстві в Швейцарії записано про те, що зброя, яка виробляється на її території або за допомогою її технологій на інших територіях, вона не може постачатися в країни, де йде війна. Недавно внутрішній розлад в самій Росії, загроза розпаду Росії, загроза бунтів. І хто би не був в такий період на чолі Росії, в її керівництві, але вони будуть вимушені вибирати між тим, як втрачати контроль над своєю державою, але утримувати війська назовні і намагатися виконувати ті завдання, які сьогодні або 8 років тому поставив цей Путін, або виходити з зовнішніх територій окупованих задля того, щоб справитися з тими викликами, які виникають всередині Росії. Тому
питали, що ще невідома позиція Великої Британії, коли ми говорили про різні підходи, про відмінності у підходах країн західних щодо російсько-української війни. Я от дуже хотів би, щоб позиція Великої Британії, а разом і Польщі, і країн і країн Балтики, щоб вони все більше і більш, скажімо так, концентрувалися навколо завдання щодо розпаду Російської Федерації. Бо я вже це теж багато разів повторюю, я впевнений, виходячи з сьогоднішнього розвитку подій, якщо завтра і буде капітуляція України, от уявимо собі, що завтра буде капітуляція Москви. Капітуляція Москви. Росії перед Україною і нашими партнерами, але якщо вона залишиться от в цій конфігурації, в цій території, то через якийсь короткий проміжок часу, а це для історії там 30-50 років, вони знову будуть собою виявляти загрозу для світу. Росія як територія не може зберігатися в цих кордонах. Ну а вот если мы говорим о Великобритании, странах Балтии, Польше, Румынии, которые нас больше всего сегодня поддерживают, может действительно, учитывая, что НАТО нас пока брать не собирается, по поводу Европейского Союза тоже там неоднозначные заявления относительно вступления Украины на протяжении там 15, даже 30 лет, говорил Макрон, может целесообразнее действительно создавать новые военно-политические союзы Украины вместе с Великобританией, странами Балтии и так далее? Я думаю, що тут мені хотілося сказати так, але я собі уявляю, наскільки важко, скажімо, розглядаються нові ідеї щодо тих чи інших утворень. Я в своєму політичному житті лише так частково, епізодично мав відношення до створення парламентської асамблеї країн Чорноморського економічного співробітництва. Не стільки парламентська, скільки, власне, ЧЕС, тобто самої організації. Перші ідеї вони лунали в 1992 році. Ми з Мустафа разом були в складі української делегації. Тоді 1992 рік, це тоді президент Озал, але він тоді хворів, його не було на цій великій нараді. Був прем'єр-міністр Сулейман Демирель, українську делегацію очолював покійний нині Іван Плющ. І це я говорю на тому заході, де я, власне, був. Я пам'ятаю, як обговорювалися, були делегації інших країн, Азербайджану, Болгарії, Румунії, і обговорювалося питання створення такої регіональної організації, як Чорноморське економічне співробітництво. І я пам'ятаю, які там жваві були дискусії, правда, там ще була Росія, і вона і сьогодні. Ці організації. Тобто я хотів би, щоб створювалися нові організації, які, можливо, будуть більш ефективні, але міжнародні політики, особливо європейські, це не таке легке завдання. І все-таки, мені здається, можливо, на цьому етапі друге дихання для таких організацій, як НАТО, хочете, Європейський Союз, ОБСЄ, воно більш важливе, воно більш не те, що доцільне, але більш реалістично, ніж, скажімо, створювання з нуля нових організацій. Але самостійна позиція таких провідних країн, як Велика Британія, а тепер і Україна. Тут не треба, можливо, комусь посміхатися. Україна з цієї російсько-української війни вийде однією з потужних українських, європейських держав. І хай вона ще економічно буде не на тому рівні, які визначають провідність держави, але з точки зору зібраності
Збройних сил, проявленої волі, Україна буде мати високу дуже таку моральний рейтинг и моральный авторитет. Но у Украины уже есть скиллс по поводу создания международной площадки в виде крымской платформы, на основе которой можно действовать дальше, разве нет? Ну, бачите, Кримська платформа, її основне завдання – це деокупація Криму, мобілізація світового співтовариства задля деокупації Криму. І це завдання було дуже чітко поставлено, був продемонстрований високий рівень змобілізованості провідних країн. Я нагадаю всім вашим телеглядачам, я можу помилитися там на одну сторону, можливо, я пам'ятаю так, 43 держави і 3 міжнародні організації, 46 учасників. Щось таке, да? І це ж були всі члени Європейського Союзу України, всі члени НАТО, Сполучені Штати і це, пам'ятаєте, як це вивело, просто роздратувало Москву. І я не пам'ятаю таких явищ в Україні за часи війни, коли законопроєкти, а потім і закон, я маю на увазі закон про корінні народи України, а це безпосередньо пов'язано було з підготовкою до форуму «Кримська платформа». Оцей закон, він тричі з боку Путіна отримував публічні такі оцінки, зрозуміло, що негативні. І Кримська платформа теж, вони дуже хотіли, я ж пам'ятаю, вони, це Москва, Кремль, я пам'ятаю, які шалені зусилля докладалися ними на міжнародній арені, щоб ті чи інші країни взагалі не були учасниками Кримської платформи, і тому в деяких країнах знизився рівень представництва. Ну, скажімо, замість президента приїхав прем'єр-міністр, але це один. 3 країни, подавляюча більшість країн, воно не побоялося цього шантажу. І тепер, якщо б не було б 24 лютого, то ваше питання було б абсолютно доречним, що ж ми тепер далі будемо робити в межах Кримської платформи, аби виконати це завдання. Тепер я вам скажу, це завдання, воно, знаєте, поглинено завданням російсько-української війни. Завданням для нас, з нашої сторони. Нашим завданням це є звільнення всіх окупованих територій і відновлення територіальної цілісності української держави. Це наше завдання у ході російсько-української війни. Як ви бачите, завдання Кримської платформи, воно вже поглинено цим завданням. Дякую вам дуже, Рифат Ага. Чох Сагол. Нас увидимся с вами завтра и продолжим наш эфир на родном крымско-татарском языке. Дякую вам. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров был с нами на прямой связи. А я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским. Эфир продолжает информационная программа «Заман». Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Мы, я надеюсь, увидимся с вами уже завтра. Коршенч.